Руслане Івановичу, ну, важко після таких особливих матчів говорити, ми розуміємо. Тим не менше, це футбол, і він складається, напевно, з таких моментів також. Сьогодні можна було нарахувати гольових нагод на кілька матчів вперед. Чого не вистало, що на завершальній стадії атаки? Везіння, майстерності, холоднокровності? Я скажу так, правильно ви зауважили, моментів сьогодні було достатньо. В принципі, дорікнути в якійсь побудові гри хлопців не можна, але це, тим не менш, ми програли. У всіх є незадоволення в першу чергу. Я думаю, що і у футболістів є незадоволення, тому що такий великий шквал атак, хороших атак. І не поставити таку крапку, навіть, повірте мені, я думаю, що якщо б це був рахунок нічийний, ми б все рівно були незадоволені, а тут ми ще й програли. Цим футбол цікавий, але, знаєте, є такі моменти в житті, я маю на увазі, може, і кожного футболіста, може, вони трапляються, а може, це вперше, але вони все рівно є. І це треба пережити. Пережити треба працюючи. Я думаю, що в першу чергу, я думаю, це реалізація моментів. Оставити ногу, поставити корпус, поставити тіло, груди, що-небудь, щоб м'яч просто залетів. Зіграв здорово воротар, били в нього, значить він здорово зіграв, він сьогодні номер один воротар суперників. Я не маю цьому пояснення, тільки в одному, тільки ця реалізація, це камінь в наш тренерський штаб город, і ми будемо працювати. Але ще раз наголошую, стільки створити моментів, це чесно, це воно вартує дорогого, але нам потрібна реалізація. Хоч поставити один хтось повинен в такій навіть ситуації появитися, хто би міг це мусили це зробити. Сьогодні відразу двоє футболістів дебютували в футболках руху. Які ваші враження від дебюту вратаря Олександра Воробея, і в другому таймі з'явився Олександр Чеплюк? Я відразу хочу сказати, що воротарів – це окрема історія, ми їх не чіпаємо. А щодо Чеплюка, я думаю, що це хороший футболіст, я думаю, що він нам допоможе в будь-якій мірі. Зокрема, другий тайм, да, можливо, його не вистачило на всі 45 хвилин, але той час, який був спочатку відведений, він виглядав досить добре, навіть, я скажу, дуже добре. І в перехватах працював, і першу передачу в нього була гострою, тобто між лініями. Це все, що ми чекаємо від опорних. Тому я вважаю, дебют, він невдалий, тому що команда програла, але як для нього самого, я думаю, що це можна занести такий міні-актив. Як виходити з цієї, напевно, смуги невдач, так? Це ж таки 4 матчі поспіль без перемог. Як бути далі? Зловити себе за локоть, вкусити і терпіти. Працювати, терпіти. Однозначно.